чому українці мають стояти в чергах по 1,5-2 години абсолютно безпідставно по суті своїй? А це питання наших взаємовідносин. Це питання нашої комунікації, це питання швидкості. Я це привожу приклад з точки зору того, що у нас є багато речей, які в наших силах, але які можуть нас зробити ближчими, а не навпаки. А тепер, повертаючись до перспективи, тому я попросив вас, пані Маршалок, якщо є така можливість, звернути на це увагу. Я, безумовно, зверну увагу уряду України на це. І зроблю це абсолютно публічно, тому що вони мають комунікувати з нашими партнерами з точки зору от, побудови цієї єдиної системи, ну, відсутності дискримінації. Це, в принципі, те ж саме, що будуть говорити про те, що блондини йдуть в одну сторону, а брюнети в іншу. Або люди там одної статі йдуть в одну колонку, а в іншу. Або релігійні так не можна. Я вважаю, що ми маємо звільнитися від цього рудименту. Це моя внутрішня позиція.